В Австрії вона мала родину і престижну роботу, але повернулась на батьківщину в Україну, щоб рятувати поранених. 2 роки минуло від загибелі медикині Наталії Фраушер. Як її згадує мама та як австрійка і сьогодні рятує життя – матеріал Лілії Кочерги. Оце була її остання ротація на цьому направленні, коли вони розбилися. Зоя Яцун принесла квіти до пам'ятної дошки на фасаді школи у Кропивницькому. Тут вчилася її донька Наталія. Остання зустріч уже з нею у мене була на Михайлівській площі. Як вона сказала, мама, я через 2 дні заїду к тобі перед від'їздом. Ну, а через 2 дні вона й приїхала на щиті. Єдину дитину вона народила в 36 років, коли вже втратила будь-яку надію. Вона довго очікувана була. 10 років я невпинно лікувалась, де ставили діагноз, не буде дітей. Після очередної операції, так, я вже чекала дитину. Мене зразу заложили у ці роддом. Я 8 місяців пролежала як стовпчик. Наталія закінчила на відмінно школу. Здобула фах стоматолога, а потім і хірурга. Останніми роками жила і працювала в Австрії. Об'їздила 100 країн, мала насичене життя. Від початку вторгнення Росії волонтерила. Їздила в зону АТО з госпітальєрами, парамедиками-добровольцями. Допомагала біженцям. У 22-му виходила на мітинги в підтримку України. Зрештою повернулася, щоб рятувати українців на фронті. Батьки про це не знали. Мама, у мене все окей. Я в Італії, я зараз на морі, дуже згоріла, буду зараз збиратись додому. Вона патріотка в першу чергу. Вона для неї Україна, вона готова була вгристися в горло. За 3 місяці Наталія евакуювала з зони бойових дій понад 6 десятків бійців. А це її останнє фото. Вже ввечері автобус «Кракен» бригади госпітальєри зіштовхнеться з військовим КРАЗом. Автівка стояла на дорозі з пробитим колесом. Після 30 хвилин боротьби за життя австрійка померла. Вони постояли, а ті у той час свіжих, ніхто не якого ніде, все робилось по тьомках, а ці мчалися, бо там уже витаскали ребят з-під огня, витаскали ребята, а там мальчика одного не могли витаскати. Так, Наташка так говорить, от мені того мальчика дадіть, що до сих пор не взяли. Я хвора війною. Хочу, щоб крізь моє тіло проростали соняшники, щоб не бачити, як Україну топлять в крові, писала Наталія в соцмережі. В реанімації на колесах її імені вивозять Брюса та Сергія. Захисники отримали поранення на Донеччині. Пару осколочних, тут дірка, там в сідницях дірки пару. Типа нормально. Тут осколочок, нормально. Мабуть, ти водій на стоночок. Ну, рвануло ззаді, та є ще. Другого дірвало ноги, а мені тільки пора. Друга евакуювати почали ще живим, навіть не доїхали. Працює екіпаж австрійки за будь-якої безпекової ситуації та погодних умов. Вони виконують свою роботу, а їм допомогти не завжди є можливість. Тому що медиків дефіцит. Парамедики, військові медики – це взагалі щось таке, на що мало людей зважується, на військового медика, щоб бути безпосередньо в окопах з хлопцями, допомагати там, ну, там, де це найбільше потрібно. Австрійка рятує життя і нині. З літа 23-го на автобусі евакуювали понад 4 000 поранених. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».